як зорієнтуватися в обіцянках партій. Ми вилили всю воду з програм усіх партій і залишили лише списки конкретних обіцянок. Ви ж не будете скачувати усі програми з ЦВК і пробиратися крізь хащі складних, а часом і беззмістовних формулювань. Обирайте партію і читайте, що саме вона обіцяє. Поділіться своєю думкою, чи важлива обіцянка, чи можливо її виконати. Як дізнатися, хто з кандидатів на окрузі вже був у владі і яких обіцянок не виконав раніше? Деякі кандидати в депутати, яким ви колись повірили, не виконали власних обіцянок. Ви можете не пригадати навіть їхніх прізвищ, не те, що програм, але в нас усе є. Шукайте свій округ на карті. Прізвища людей, які мають історію обіцянок, клікабельні. Почитайте, скільки відсотків своїх попередніх обіцянок виконав кандидат, а скільки провалив. Перегляньте його цитати з обіцянками і наші докази, які доводять виконання або невиконання обіцянки. Іграшка-бонус. Імітуємо вибори за відкритими списками. Обирайте прізвище одного кандидата з партії, якому довіряєте найбільше. Система ранжує їх у режимі реального часу. Кажуть, відкриті списки колись таки будуть. То чому би не потренуватися? Таким чином ви формуєте послідовність у списку, а після 21 липня ми побачимо, хто з нових депутатів не пройшов би до парламенту відповідно до голосування наших читачів.